Інженер Карбовський, ваша справа. Інженер Карбовський, слухам. Дуже ті, то не поможе, але може поправити гумор. Так, на свій вигляд треба запрацьовувати. Клепа. В тим сенсі то ні. Пан інженер, ти б не віддала, що то молодий мужчина, повідав би мемерить. Андрій Копічинський, як незапам'яний 40-літник. Пане Маліняк! Весь, пан ще за якусь роботу до холери. Мужчина ніколи не є на біля дорослого, аби не потребував безінтересованого вчуття. Од мая тільки в телевізії Кінополська. Пані інженере! Пані інженере!